Це відео записується спеціально для пісенного конкурсу «Україна – це світло». Я Гаркон Влада, мені 13 років, живу в місті Лисичанськ Луганської області. Музика супроводжує мене всюди. Вже другий рік я навчаюсь вокалу в студії «Voice Up» в Палаці культури «Діамант». Ще я навчаюсь у музичній школі по класу скрипки, фортепіано та туби. Приймаю активну участь в концертах школи та свого міста. Моя найзаповітніша мрія – стати великою оперною співачкою та шоу-вумен. Для мене музика – це моє життя. Я виконую мелодію для мінор Мирослава Скоріка.